Тим часом на Волині і далі меншає прихильників Російської православної церкви. Днями ще одна релігійна громада заявила про своє бажання перейти до Православної церкви України. Йдеться про село Волошки поблизу Ковеля і тамтешній храм Святого Миколая Чудотворця. На загальних парафіяльних зборах люди ухвалили рішення змінити церковну юрисдикцію. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл своїм розпорядженням прийняв церковну громаду до складу Волинської єпархії ПЦУ та благословив парафіян.